У Івано-Франківській ОДА відбулось засідання з питань бюджету, фінансів та податків, і не без проблем. Голова обласної ради Олександр Сищ обурюється, поки у Києві не перестануть приймати безглуздих рішень, розподіляти бюджет на місцях немає сенсу. Чому на київському рівні приймаються популістичні рішення, які не забезпечуються фінансами? Добре бути добрим за чужий рахунок. Кабінет міністрів час від часу приймає якісь рішення, якісь програми, а кошти, каже, кошти беріть на цього бюджету. Ну так, будь-то може, мудрий може бути добрим за чужий рахунок. Основними питаннями для обговорення стало фінансування галузі освіти та медицини. Відтак зійшлись на тому, що перинатальний центр отримає новий сучасний реанімобіль. Ключовим все ж таки є розподіл перевиконання бюджету, є 30 мільйонів загального фонду, і ці кошти частково спрямовуються на виплату заробітної плати вчителям по обласних закладах, які фінансуються з обласного бюджету. І також левова частка коштів буде спрямована на покращення матеріально-технічної бази дитячих садків і шкіл до 1 вересня, щоб належним чином підготувати. Не менш важливими стали і прийняті рішення стосовно заробітних плат. Частину з них виплатять із обласних понадпланових надходжень. З точки зору, скажімо, розвитку регіону, найважливіше питання – це внесення змін до бюджету, зокрема, за рахунок понадпланових надходжень, які сформувалися протягом першого кварталу 2017 року. Це дасть можливість нам знову ж таки спрямувати кошти, що дуже важливо, протягом літнього періоду, час найкращий для здійснення ремонтів, реконструкцій на школи, на садочки, на лікарні і тому подібне. Це перше. І друге, ну, знову ж таки, частину коштів будемо спрямовувати на ліквідацію проблем заробітної плати. Питання стосовно бюджету, котрі не були вирішеними сьогодні, розглянуть на найближчій сесії облради, котра відбудеться 30 червня. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.